Вітаю вас на каналі «Світ казок». Аристо-коти спритний, як кіт. Сонечко щедро огортало землю теплом. Голуби закохано буркотали на гілках дерев, які тільки-но почали квітнути. До Парижа нарешті завітала весна. Кицька герцогиня вийшла на прогулянку зі своєю невеличкою родиною. Вони гуляли найгарнішою вулицею міста. Цього ранку Марі трималася трішки позаду герцогині. Маленька кицька намагалася рухатися повільно й елегантно, як матуся. А її брати-бешкетники Тулуз і Берліоз гралися в розбійників. Коли вони ринулися в бій, то ненавмисно штовхнули Марі. Вона спіткнулася і упала на маму. «Марі, Люба!» – насупила брови герцогиня. «Діти, ви добре знаєте, як слід поводитися!» Після прогулянки кошенята зібралися у вітальні. Марі співала, а Берліоз грав на фортепіано. Тулуз за мольбертом намагався малювати. Та було помітно, що він нудиться. «Гей, давайте но зіграємо якусь веселу мелодію на чотири лапи», – запропонував Тулуз і стрибнув до Берліоза. «Ні, братику, сідай знову за мольберт», – вигукнула Марі. «Мама сказала, щоб…» «Мама сказала», – перекривив сестру Тулуз. «Годі, ти завжди така правильна і така набридлива». «Це неправда», – обурилася Марі. «Адже ти сам добре знаєш, що мама дуже засмутиться». «Мама засмутиться», – не вгавав Тулуз. «Замовкни негайно». Марі підскочила і зіштовхнула брата з фортепіано. Цієї миті до кімнати зайшла герцогиня. «Марі!» – вигукнула мама. «Але ж він не хотів малювати!» – намагалася пояснити Марі. Та герцогиня навіть не хотіла слухати. «Доню, Люба, пам'ятай, що ти леді, тому маєш поводитися гідно». «Але він перший почав!» – наполягала Марі. «Я більше нічого не хочу чути, жодного ниття!» – суворо мовила герцогиня. Під час обіду Тулуз, ображений на Марі за невдачу з фортепіано, вирішив помститися. За першої ж нагоди він штовхнув сестру в тарілку з молоком. Ніхто не помітив витівки Тулуза. Зате мордочку Марі, по вуха в молоці, помітили усі. «Марі!» – зробила зауваження герцогиня. «Де ваші манери, юна леді?» «Але це Тулуз почав, мамо!» – схлипувала Марі. «Це він! Це все він!» «Марі, леді так не поводяться, і ти це добре знаєш!» – перебила доньку герцогиня. «А тепер швиденько біжи до ванної кімнати і дай собі лад!» Марі, похнюпившись, пішла коридором. Це було так несправедливо. Тим паче вона так ненавиділа митися. Вода! Бррр! Тому вона швиденько прошмигнула повз ванну кімнату і вибігла на подвір'я. «Ах, як сонячно! Тут набагато краще!» Марі сіла на ганку і замислилася. Як вона може навчитися поведінці справжньої леді, якщо її рідні такі несправедливі до неї? І от Марі наважилася на відчайдушний крок – втекти з дому і стати вуличною кицькою. «Омеллі тривалий час жив на вулиці і був вуличним котом», – міркувала Марі. «Отже, якщо зміг він, чому не зможу я? Принаймні, на вулиці до мене всі ставитимуться справедливо». Усе обміркувавши, Марі скочила на лапки і побігла чимдуж від рідного будинку. Зовсім скоро вона опинилася в зовсім незнайомій частині міста
на метушливій вулиці. Деякий час Марі сиділа і дивилася на перехожих, які кудись поспішали, та на автомобілі, що проїжджали повз. Аж тут, на протилежному боці вулиці, вона побачила маленьке кошеня. Марі зібралася перебігти дорогу, аж раптом «Біп-біп! Біп-біп!» Автівка мало не наїхала на неї. «Няв!» – злякалася Марія і прожогом скочила на ліхтарний стовп. «Няв! Няв!» – розпачливо нявчала Марія на верхівці ліхтаря. Вилізти вона змогла, але як же спуститися вниз? На щастя, інший котик прийшов їй на допомогу. «Гей!» – почулося знизу. «Мала! Ти що, боїшся висоти?» Марі кивнула головою у відповідь. «І я тут застрягла», – мовила вона. «І я не звикла лазити по ліхтарях». «Все дуже просто. Лише слухайся вказівок Лео», – мовила кошеня. «Заплющ очі, послаб лапки і спускайся спритно, як справжній кіт». Марі заплющила очі і зробила все так, як сказав Лео. Вже за мить вона стояла на тротуарі біля ліхтаря. «Дякую тобі, Лео, без тебе я б цього не зробила», – промовила вона. «До речі, мене звати Марі». Лео з Марі побігли до парку, щоб трішки побавитися. Граючись у квача, вони бігали одне за одним по клумбах. Непосидючі кошенята веселилися б іще довго, якби не великий смугастий котяра, що зненацька вискочив із кущів. «Шш, геть із мого парку!» – зашипів він. «Це моя територія, і я жодному чужинцю не дозволю ступати тут своїми лапами!» Марі та Лео щодуху помчали з парку. «Це несправедливо!» – протестувала Марі, коли вони повернулися на вулицю. «Навіть не знаю», – Лео знизав плечима. «Але ж ти бачила, який грізний той здоровань. Проти нього не попреш». Раптом Марі побачила своє відображення в калюжі. «О, ні, я загубила свої рожеві бантики», – розпачливо вигукнула вона. «Не треба так перейматися якимись рожевими стрічками», – заспокоював Лео Марі. «Ти не розумієш, це були особливі бантики. Пані подарувала їх мені. Вони були з натурального шовку, і вони допомагали мені пам'ятати, як слід поводитися справжній леді», – схлипувала Марі. Подивившись ще раз на своє відображення в калюжі, Марі також помітила, що після гри в парку її білосніжне хутро і лапки стали зовсім брудними. «Я ніколи не стану справжньою леді», – розридалася Марі. «Не плач, Марі», – намагався втішити її Лео. «Як на мене, то ти дуже схожа на справжню вуличну кицьку». «Невже?» – на мордочці Марі промайнула усмішка. «Звісно, тепер ти побачила, що значить спритність вуличного кота? Навіть не сумнівайся, ти справжня вулична киця. Пішли гуляти далі». «Вулична киця зголодніла», – мовила Марі, коли вони з Лео йшли містом. «Я теж голодний», – зітхнув Лео. «Може, моєї мами є трохи їжі для нас». Лео повів Марі до старого напівзруйнованого будинку. Вони піднялися по сходах на горище, де жила мама котика. «Ти маєш шукати собі їжу сам. Тепер я піклуюся про цю малечу», – сказала мама Лео, кивнувши на малих кошенят, що мостилися біля неї. «Я знаю, але ось моя подруга Марі», – почав Лео. «Ти вже досить дорослий», – відрізала мама Лео, – «щоб самому шукати собі їжу». Лео попрямував до сходів, та Марі вже не мала сил кудись іти. Вона була надто втомлена, тому збиралася трішки перепочити тут, поки Лео повернеться з їжею. Та перш ніж вона встигла лягти,
Марі почула обурене шипіння. «Шшш! Ти повинна шукати собі їжу сама! Спритно, як кіт! Мерщій, іди з Лео!» «Гайда за мною, Марі!» – гукнув Лео. «Я знаю, де ми напевно знайдемо ласий шматочок!» У темному провулку Лео почав грабатися в купі сміття. «Зупинися, Лео, це ж сміття!» – вигукнула Марі. «Воно смердить і таке липке!» «Якщо ти голодна, дуже голодна!» – відповів Лео. «Тобі навіть це сміття припаде до смаку! Ти тільки поглянь, пляшка з молоком!» Марі покрутила носом. «Дякую, але ні. Я віддаю перевагу молоку, налитому в мисочку, та смачненькій сардині на закуску». «Сардині?» – перепитав Лео. «Так, це така риба», – пояснила Марі. «Я просто обожнюю рибу». «Ага, риба! Я знаю, де можна дістати рибу!» «Звісно, якщо пощастить», – сказав він. «Гайда за мною!» Вони пробігли, здавалося, через усе місто, поки опинилися біля ресторану. Тут готували страви з морепродуктів. Та вони запізнилися. Ціла зграя котів уже вичікувала та голосно нявкала під вікном, сподіваючись на почастунок від шеф-кухаря. Марі деякий час спостерігала, слухаючи котяче нявчання, а потім вона рішуче стала перед хором і почала співати своїм добре поставленим голосом. Інші коти, почувши милозвучний спів Марі, замовкли. Аж раптом двері ресторану відчинилися, і шеф-кухар висунув голову. «Яка мила киця!» – мовив він. «А як вона гарно співає! Я з роду віку не чув нічого подібного!» У цю мить Марі пишалася собою, як ніколи раніше. Її чекала нагорода. Чолов'яга виніс із ресторану велику рибину на тарелі і поставив її прямісінько перед Марі. «Ваш обід!» – мовив він і чемно вклонився. Марі хотіла подякувати, та кухар швиденько повернувся на свою кухню. Не встигла Марі оком змигнути, як інші коти накинулись на її заслужений обід. І хвилини не минуло, як від великої рибини залишилися тільки хребет і кістки. «Це несправедливо», – заплакала Марі, дивлячись на риб'ячі кісточки. Вона не скуштувала навіть шматочка, і в її животі бурчало щодалі голосніше. На подвір'ї біля ресторану сидів тільки Лео, вмиваючись після смачного обіду. «Я гадаю, ти тепер зрозуміла, що маєш бути такою ж спритною, як усі ці коти». Марі залилася слізьми. «Ходімо зі мною», – мовив Лео. «Я знаю одну добру жіночку, можливо, вона нальє там трішки молока». Він привів Марі до тихого дворика, де за вікном крамниці вона побачила літню леді. Та була чимось схожа на її пані, і Марі знову розплакалася. «Я так сумую за мамою», – схлипувала і тяжко зітхала Марі. Кошенята стрибнули в кошик із білосніжною білизною. Це нагадало Марі затишну домівку та її м'якеньке ліжечко, де вона ніжилася щодня. Киця задрімала, мріючи, що літня леді вийде, погладить її та почухає за вушком. Аж раптом Марі почула вереск. «О, моя білосніжна білизна, моє прання!» – галасувала жіночка. Вона схопила мітлу і чимдуж побігла до кошика. Марі та Лео ледь устигли чкурнути звідти, щоб не отримати прочухана. Марі з Лео щодуху тікали з подвір'я. Невже всі літні леді такі злі? «Я страшенно хочу повернутися до своєї родини», – сумно сказала Марі. «Але як це зробити?» «Не хвилюйся, я допоможу тобі», – відповів Лео.
Однак уже було темно, а вони все ще блукали вулицями в пошуках будинку, де жила Марі. Втомлені, кошенята знайшли прихисток на ніч під сходами одного з будинків. «Ши-ши-ши! Ши-ши-ши!» Перше, що почула Марі наступного ранку, коли прокинулася. Злякавшись, вона визирнула з укриття і побачила великого кота, який гнався за мишеням. «Будь ласка, не їж мене! Будь ласка, не треба!» пищало смертельно налякане мишеня. Та за мить воно вже було в пазурах кота здоровання. І тут шокована Марі знову почула шипіння. Це був іще один кіт, який, угледівши здобич, кинувся її відбирати. Почалася запекла бійка. «Біжи, друже, тікай швидше!» – тихенько шепотіла Марі. Та налякане мишеня нічого не чуло і лише дивилося перелякано на котів, які щепилися в бійці. «Спритно, як кіт! Спритно, як кіт!» – повторювала про себе Марі. Вона вибігла зі схованки і попрямувала до котів, які продовжували битися, бо неодмінно мала врятувати безневинне мишенятко. Марі обережно схопила його зубами за хутро і, тремтячи від страху, побігла під сходи. «Будь ласка, не їжте мене! Будь ласка, благаю вас!» – пищало мишеня. «Тихенько!» – прошепотіла Марі. «Я швидше голодуватиму, ніж з'їм тебе. Кращий друг моєї родини, теж із мишачого роду, він не раз ризикував своїм життям, щоб урятувати нас». Мишеня перестало пищати і сказало: «Твій вчинок дуже сміливий». «Це несправедливо», – мовила Марі. «Ці коти не мали права кривдити тебе». «Не мали права?» – Лео виглядав дещо спантеличеним. «А вже ж», – продовжувала Марі. «Маленький ти чи великий, однак слід чинити по правді». Мишеня всміхнулося. «Як же тобі віддячити?» «Понад усе я хочу повернутися додому», – сумно сказала Марі і повідала мишеняті свою історію. «Жодних проблем», – усміхнувся новий друг Марі. «Я знаю кожен куточок цього міста». Вони швидко знайшли оселю Марі. Киця не знала, як дякувати своїм друзям за те, що вони провели її додому. І наостанок додала: «Я сподіваюся невдовзі побачити вас знову». Та перш ніж зайти, вона трішки завагалася, адже мама Лебонь дуже сердиться на неї за втечу. Раптом Марі почула голос Омеллі. «Ах, ось де ти, вулична кішечко, ми цілу ніч розшукували тебе». «Мерщій додому», – додав він, – «твоя мама буде дуже рада тебе бачити». «Справді?» Марі не могла стримати усмішку і помчала до будинку. Та у вітальні мами не було. Її зустріли лише брати Тулуз і Берліоз. «О, ти виглядаєш як справжня вулична кицька», – дражнився Тулуз. «Ши-ши-ши-ши-ши-ши-ши-ши», – почулося у відповідь. «Та вона й поводиться, як вуличне дівчисько», – додав Берліоз. І тут до кімнати увійшла герцогиня. Побачивши матусю, Марі забула про Тулуза й Берліоза. Та що вона побачила? Мамине хутро і лапки були брудні-брудні, а очі дуже втомлені. Отже, це правда, мама шукала її всю ніч. «Моя люба донечко, нарешті ти вдома. Я так переживала і сумувала за тобою. Мені страшенно прикро, що я так несправедливо поводилася. Тулуз розповів, що то він штовхнув тебе в мисочку з молоком». «Світ несправедливий, у цьому я вже переконалася», – мовила Марі. «Однак ми повинні допомагати один одному, щоб зробити цей світ кращим», – сказала герцогиня. І, поглянувши на Тулуза й Берліоза, додала: «Ми також маємо навчитися, як слід поводитися. Чи не так, хлопці?» Марі притулилася до своєї любої матусі. «Але я ніколи не навчуся поводитися, як справжня леді», – зітхнула вона. «Навчишся. Ти ще зовсім маленька», –
Але як тільки підростеш, я тебе всьому навчу. Проте пообіцяй, що більше ніколи, чуєш мене, ніколи не втечеш із дому. Марі кивнула у відповідь. А ще я гадаю, мені варто як слід помитися, додала маленька киця. Герцогиня розсміялася. Еге ж, нам обом варто було б це зробити, якщо ми хочемо виглядати як справжні леді. Та спочатку нам необхідно випити смачного молока. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок». І до зустрічі!